Христос
Воскрес! Воістину Воскрес! Ну, перший урок останнього дня шкільного року закінчився. Хто змучився, дуже прошу причистити. Я недовго, але кілька хвилин мушу звернутися до вас. Дорогі наші майбутні президенти, прем'єри, депутати, дорога наша зміна, знаєте, колись я стану перед Господом Богом, мені не буде соромно. Тому що за цих 30 років вже тут на парафії ми старалися і виховали достойну зміну наших дітей, золотих наших дітей, золотий наш фонд. Знаєте, є в християнському календарі два свята, яких в християнському календарі нема. А ми їх святкуємо і чекаємо. Знаєте, якось на моїй я питався дітей, котре свято ви більше любите? Чи свято першого дзвоника, чи свято останнього дзвоника? Знаєте, яка відповідь була? А ну, діти, відповіжте мені сьогодні. Котре свято краще? Першого дзвоника чи останнього? Останнього! Одноголосно, останнього. І після останнього дзвоника безтурботне літо, але для старшокласників, які так сьогодні тут серйозно стоять на самому переді, це є свято розлуки з безтурботним дитинством. Це вже шлях вибору, мить істини, тому вони такі серйозні і трошки сумні. Вони б ще, напевно, хотіли бути на місці оцих першачків, оцих юних, безтурботних, які сьогодні тішаться, що вже каніку. Сьогоднішнє гарне свято нас ще більше урочисто тим, що ми маємо тут сьогодні перших осіб нашого міста. Знаєте, в школі в місті нашому є багато шкіл, але голова департаменту освіти, наш незабутній довголітній директор школи Ігор Євстафович прийшов сьогодні до нас. І наш голова міста, який сам сьогодні має вже сина випускника, прийшов так само сьогодні до нас. І я вам так вже не відкрию секрет, бо то вже майже всі знають, чому вони сьогодні з нами. Молилися, моляться, вони є часто з нами. Дякую Господу Богу. Але, мабуть, вони ще хочуть сказати, бо ми вони напевно скажуть, що ми вчора поблагословили початок роботи, бо місце то давно вже освячене і благословене. А ми почали початок роботи будівництва нового в нас у Пришівця дитячого садочка і другої частини школи. Так? Так. Так що надіємося, що ми ще доживемо до того часу, щоб їх поблагословити і освятити. Я дуже на це надіємося. Пане голово, під вашим керівництвом розпочали ми ці роботи. Ми вам бажаємо великих здобутків. Знаєте, в нас у Пришівцях всі, як ідуть, то тільки на повищення. Наш дядько Роман Рудницький зараз керує хором патріаршів в Києві. Наш другий Рудницький керує хором на Катедральному соборі. Ще один наш диригент Василь керує хором церкви отців Василян на Львівській площі в Києві. Пан Ігор від нас, з директора школи, пішов в департамент освіти. Пане голово, я колись сказав вам, що ви будете мером, які маєте деякі умови виконати, ви їх стараєтеся виконувати. Дякуємо вам. Ви будете ще й депутатом Верховної Ради. Але ще один термін ви відбудете з нами. Ще другий термін ми, щоб ви те, що ви задумали, те, що ви поблагословили, щоб його довершили. А потім вже ваш розум треба і там так само, в найвищих ешелонах нашої влади. Так що я сьогодні вітаю себе, бо так само я питав
якогось дня, яке будемо мати свято 24 травня на Маніївську. Мені в один голос сказали, що ви думаєте? День народження оцінка. Я радий, що так всі пам'ятають. Я би радий цю дату вже забути. Вона колись, знаєте, гарна і радісна в молодості, а вже в такому віці не дуже. Ну, але так сталося, що моє день народження, я таке гарне свято. З моїх день народження я маю так багато гарних гостей, юних, рівних сердець. Хай Господь вас благословить. Дорогі наші діточки, дорога наша зміна, від найменших і до найстарших. Бажаю всім гарних успіхів, тим, що лишається з нами далі, набратися сили, енергії, здоров'я в час літніх канікул. І з Богом до нових здобутків під опікою Божої Матері Христос Воскрес. Пане Голово!